Завершальна конференція з розвитку та модернізації інфраструктури доступу до румунсько-українського пункту пропуску Тарнамара – Хижа нещодавно відбулася на території Королівської громади. Хочу підкреслити, що наше партнерство з селом Хижа розпочалося ще у 2014 році, відколи ми підписали угоду сіл побратимів. Сам проект розпочався ще в 2017 році. Це фактично була ініціатива двох голів – Хижанського сільського голови, нашого теперішнього старости Гайдук Івана Івановича, і його румунської колеги Мар'яни Моніки Собіу з голови комуни Тарнамари. З моменту реорганізації, з моменту проведення адміністративної реформи, тобто об'єднання населених пунктів громади, після обрання мене головою Королівської селищної ради, фактично всі наші договірні відносини замінилися і вже з того моменту почала приймати участь Королівська селищна рада. Розпочали захід з прослуховування гімнів обох держав. Війна внесла свої корективи у співпрацю між державами. Вплинула, але в кращому напрямку, тому що після початку бойових дій, після початку повномасштабної війни, наша співпраця тільки посилилась, наша взаємодопомога, взаємопідтримка з нашими колегами з Румунії тільки збільшилась в рази. В результаті такої співпраці вдалося розвинути транскордонну інфраструктуру. Наша мета полягала у розвитку транскордонної інфраструктури Тарнамара-Хижа та доступу до митного контролю. В рамках проєкту ми відновили близько 3 кілометрів доріг з обох сторін кордону. Ми в результаті даного грантового проєкту отримали збудовану вулицю Заставську в селі Хижа, тобто це 1,2 кілометри дороги. Отримали за рахунок економії фонду по грантовому проєкту, в зв'язку з тим, що під час ковіду і після початку війни ми не мали можливості зустрічатися на конференціях звітних, відповідно не витрачалися кошти, ми отримали трактор для утримання автомобільної дороги, тобто вулиці Заставської, з навісним обладнанням, тобто це лопати для чистіння снігу, подрібнювачі гілок, тобто повний комплект. В планах у партнерів є багато нових проєктів. Ми вже працюємо над проєктом, який з нашої сторони буде включати розбудову транспортної інфраструктури, тобто покращення якості доріг в наших прикордонних населених пунктах. І фактично саме відкриття контрольно-пропускного пункту Хижа-Тарнамара і розбудова з румунської сторони самої інфраструктури.